звати Нагорнюк Тарас. Я учень 11 класу НВК 17. Після закінчення школи я планую вступ до університету на режисер-акторський факультет. Чому саме на режисер-акторський? Тому що мені подобається виступати перед глядачами, подобається ставити різні сценки і взагалі подобається режисер-акторський факультет. Моє життєве кредо – це завжди бути першим, тому я не зміню свій вибір. Майбутнє – це я.